51-поверхова будівля – майбутнє амбулаторія загальної практики сімейної медицини Іршавської ОТГ. Левова частка робіт тут вже зроблена. Зведені стіни та дах, встановлені вікна та двері. Тож, наскільки якісно працює будівельна фірма, можна вже оцінити. Проводка зроблена вже по сучасних технологіях, поза як воно вже все вмонтовано у захисні труби, що не уможливлює коротке замикання. Також двері всі вже не пластикові, а з профілю, з алюмінієвого профілю. Вся деревина повністю оброблена захисною емульсією. Забезпечення надійного протипожежного захисту – сучасне енергозберігаюче опалення. Підрядник робить усе за новітніми технологіями та використовує лише найкращі матеріали. Через карантинні обмеження майже на місяць роботи призупинили, втім зараз їх знову продовжили. Бачимо, проводиться оздоблення фасаду мінеральною ватою товщиною 10 см, після чого буде наведена декоративна штукатурка, так звана в народі короїд. Всередині також вже на фінішній прямій роботи проведено електрику, опалення, каналізаційні мережі, інженерні мережі, всі завершені. Розпочалося зведення будівлі ще торік, але виконуються роботи в рамках програми «Велике будівництво». Цей об'єкт фінансується з Міністерства охорони здоров'я і співфінансування з Іршавською міською радою. Тобто наша частка в цьому об'єкті становить 10%. Будівництво здійснюється однією з кращих підрядних організацій. Воно як буде для тієї фірми, є для них таке амбітне бажання зробити його зразковим. Місце розташування нового медзакладу, який буде обслуговувати жителів Іршавської ОТГ, досить зручне. Центр міста, поруч районна амбулаторія. Загальна площа нової медустанови – 500 квадратних метрів. Загальна вартість була кошторисно 11 мільйонів, поза як була система ProZorro, і на що ми могли зекономити близько більше, ніж 1 мільйон гривень. Там були торги, була участь трьох учасників, і відповідно вони між собою вже змагалися, хто дешевше. І що нам дало змогу зекономити більше, ніж 1 мільйон гривень. В нашому районі таких будуються в місті Іршава, село Луково, село Заріччя, село Арданово і село Сільце. Це все йде фінансування з Києва, і місцеві бюджети, відповідно, приймають долеву участь 10%. Планується, що в рамках програми «Велике будівництво» по всій Україні у 2020 році буде побудовано не менше, ніж 200 амбулаторій та приймальних відділень невідкладної медичної допомоги.